зараз в період війни працювати в закладі дошкільної освіти стало в рази важче. Тобто маленьких дітей треба одягти, треба спустити в укриття, треба забезпечити їхнє перебування. Насправді вони виконують надзвичайно великі функції, при цьому отримуючи, як правило, мінімальні заробітні плати. На 2022 рік вперше була прийнята програма розвитку закладів дошкільної освіти. І, власне, враховуючи те, що ми пройшли серйозну реформу харчування, меню стало набагато важчим. Зрозуміло, що більш займає там і часу приготування, більше сил. Була прийнята програма і зміни програми, які надавали таку фінансову підтримку нашим працівникам кухні. Зрозуміло, що в такий от важкий час, ми тоді говорили про 50% стимулювання. Зараз, розуміючи важкий час і розуміючи те, яка величезна робота лягла на плечі помічників, вихователів, кухарів, отримують одноразові стимулюючі виплати в обсязі 100% посадового окладу. Працювала майже 30 років у дитячому садочку. Я віддала практично половину життя діткам. За скільки років перший раз нам виділяють таку допомогу на оздоровлення всім сотрудникам дитячого садочка. І ми дуже вдячні адміністрації за це, що у такий важкий час вони подбали і про нас. Ці надбавки даються як кухарам, так і підсобним працівникам, нашому персоналу, що ми працюємо на кухні. Зараз дітки харчуються сніданок, обід і вечеря. Помічники-вихователі, обслуговуючий персонал – це така незахищена категорія в якійсь мірі працівників. В них маленькі заробітні плати і праця важка в цьому році, обслуговуючий персонал, а саме кухарі, підсобні працівники кухні і помічники вихователів отримують також матеріальну допомогу на оздоровлення згідно рішення виконавчого комітету Черкаської міської ради. Також матеріальна допомога буде у розмірі посадового окладу.